Потрапити на вистави молодіжного театру «Віримо» майже нереально. За бажаними квитками шанувальникам доводиться по-справжньому полювати. З карантином їх стало зовсім мало, розкуповують миттєво. З тих пір, коли в театрі з'явився телеграм-канал, де вони оголошують, коли починається продаж квитків, то стало трошки легше. А от раніше, скажімо так, в кінці місяця треба було купляти квитки на наступний місяць. Тобто у вас є 3-4-5 днів, а після цього квитків вже немає. Увидела, що останні 7 білетів купила їх вообще моментально. Дуже складно на самом деле виловити білети на «Віримо». Вони просто сразу исчезають. Ну, я так розумію, це зв'язано з тим, що нет помещения соответствующего, и уже, да, видела петицию, уже подписала, так что всех к этому призываю, нашему театру нужно хорошее помещение. Для керівників театру менша кількість квитків означає ще й менший заробіток, а театру і так ледь вистачає на існування. Більше року вистав на великій сцені не дають. Вона є власністю міського палацу дітей та юнацтва, а той – закритий для відвідувачів через карантин, як освітній заклад. Відповідно, питання власного приміщення особливо загострилося, бо театр навіть малу сцену орендує, а це трохи більше 40 місць. Тому квитки і розлітаються за один день, як гарячі пиріжки, іронізує керівник театру Володимир Петренко. Випадкова людина, вперше потрапити до театру дуже важко. А значить, ми зужуємо коло глядачів. Якщо в нас майже мільйонне місто, то кількість містян, які можуть прийти подивитися виставу на вихлопі в зв'язку з приміщенням, дуже і дуже мало. Втратив театр і глядач разом із ним велику частину репертуару. Постановки для малої сцени не призначені. Чималим є і стрес в режисерів, і в акторів, бо можливості для реалізації нових ідей вже апріорі менші. Проте найбільші незручності через відсутність у театру свого дому – гостям. Сьогодні в театрі немає власного буфету. Сьогодні в театрі інколи тече стеля, а ми в зв'язку з тим, що орендуємо приміщення, ми не можемо вкласти свої гроші, щоб його відремонтувати. У нас одне приміщення, в якому ми сьогодні і займаємося хореографією, і репетируємо вистави, і обідаємо, і відпочиваємо між виставами. Це все одна кімната, в якій зранку до вечора знаходиться десь близько 20 акторів. Дістатися театру – окрема проблема, бо кілька років його загороджує недобудова баскетбольної арени, а дорога більше нагадує бездоріжжя. Терпець урвався Сергію Вишневському. Він і сам актор, грає в студії при театрі «Віримо». Знайомий з ним більше 15 років і вистави бачив майже всі. 8 квітня пан Сергій створив петицію, в якій вимагає допомогти від Дніпровської міської влади. Якось він і сам не зміг придбати квитка на виставу. Це стало останньою краплею, хоча необхідність окремого приміщення значно гостріша. Власне приміщення дозволяє більш розширити можливості. Тобто це репетиції, тобто це декорації, якісь приміщення допоміжні, гример, склад. І багато людей хочуть приходити, але не можуть. І це для мене, для моїх друзів, для усієї молоді Дніпра, яка хоче від театру чогось бачити нового, вони потребують. Про власний дім для театру «Віримо» дніпровським можновладцям розповідали не раз. Однак усе марно, каже його художній керівник. Мовляв, у часи війни та пандемії проблеми театрів не на часі. Хоча насправді саме через ці негаразди люди ще більше потребують мистецтва. Я думаю, що зараз всі театральні площадки, всі культурні заходи дуже популярні, тому що людина розуміє, що їй треба спілкуватися. І театр, тим більше театр «Віримо», це те місто, куди люди хочуть приходити. І хочеться, щоб і це місце було і гідне, і щоб вони в гідних умовах себе почували, так, достойно. У вересні театр святкуватиме своє 30-річчя. Гості й раді прийти на ювілей, але ж кликати їх просто нема куди. Цей театр не зовсім академічний, і для Дніпра це рідкість. Тобто в театрі, в Драмікомі, в Шевченку вони намагаються щось, скажімо так, ставити інше.
але не завжди виходить. А в театра віримо, виходить завжди. Акторам віриш? В Дніпрі вообще немного культурных событий, я бы сказала. Поэтому то единственное, что есть замечательное в Дніпрі, надо поддерживать и посещать. Я здесь вообще говорю за всех, но я первый раз у вас. Поэтому я сегодня буду оценивать. Но отзывов очень много положительных. Очень нравится. Поэтому, ну, я за всех говорю, что круто. Наразі петиція набрала 482 підписи з необхідних 3000. Є майже 2,5 місяці, але краще не баритися. І вірте, що саме ваш голос може стане вирішальним. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.